Його головна риса була в тому, що він максимально чесний. Він, якщо він про тебе щось думав, він висказував тобі все в лице. І я це дуже поважала, бо я сама така. Він, як чоловік, він дбайливий і люблячий. Як військовий, він професіонал своєї справи. Взагалі, він віддав 8 років службі Україні. 4 роки він прослужив в Збройних силах України, потім перевівся до, на той момент, ще полк Азов. У 21-му році в нього закінчився контракт, в січні 21-го року. Ми одружились, через півроку почалась повномасштабна війна. І він, ну, повернувся до своїх хлопців, до Маріуполя. В перший же день зранку, почувши вибухи в Мелітополі на аеропорту, він зібрався і пішов. Він приєднався до своєї другої родини, до Азову. Всі 86 днів оборони Маріуполя він був на найзапекліших точках цієї оборони. Ковбой любив все таке американське. Більші машини, мощні, щоб где-то по полям поганяти, оффроуд, машина повний привод, погнав. Прошу вас прийняти цей прапор. Символ держави, який вірний до кінця служив ваш чоловік. В Росії її підступному злочинному керівництву немає віри. Вони вчинили теракт у ніч 28 на 29 липня, більше ніж через 2 місяці після виходу в полон. І в цьому теракті звинуватили Україну.